Доброго ранку. Дякую, що прокидаєтесь разом із нами. У прямому ефірі на телеканалі АТР програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра, і протягом 3 годин для вас працюватиму я, щоб ви знали більше. А з гостями моєї студії обговорюватиму сьогодні важливі та актуальні події, що відбуваються в Україні і світі. І до моєї студії вже завітав політолог Владислав Дзівідзінський. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, пане Владиславе, будемо одразу розпочинати із такої теми. Пригоди Міхаїла Саакашвілі, третього президента Грузії та колишнього очільника Одеської області. 18 грудня на допит його чекають у Генеральній прокуратурі України. Саакашвілі планують допитати як підозрюваного у кримінальному провадженні за ознаками одразу кількох кримінальних правопорушень. Зокрема, йдеться про замах на злочин, вчинений злочинною групою осіб або злочинною організацією, сприяння учасникам злочинної організації та укриття їхньої діяльності, а також фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі затримали в Києві ще 8 грудня і одразу ж помістили до ізолятора тимчасового тримання Служби безпеки України в Аскольдовому провулку. У Генеральній прокуратурі України стверджують, що він отримував гроші на акції від Сергія Курченка, бізнесмена з оточення екс-президента Віктора Януковича, який нині перебуває у Росії. 11 грудня Печерський суд Києва не задовільнив клопотання сторони обвинувачення, яка просила обрати для Михаїла Саакашвілі запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Тож нині Саакашвілі на волі. Тож, пане Владиславе, ну, першочергово хотілося б від вас почути, як можна охарактеризувати всю цю ситуацію, адже одразу після того, коли рішення суду почув пан Саакашвілі, він наголосив на тому, що і надалі братиме участь у великих акціях, зокрема вже оголосив, що ось в цю неділю відбудеться знову ж таки марш за імпічмент. Тобто навіщо були всі ці затримання, всі ці, знову ж таки, засідання у Печерському районному суді столиці, якщо Саакашвілі все одно далі буде продовжувати свою активну діяльність? Насправді ми говоримо про зараз найбільшого ньюзмейкера нашої країни, і ми, напевно, мусимо нести відповідальність як засоби масової інформації, як експерти за, знаєте, точку кипіння стосовно того, скільки інформації стосовно Саакашвілі зараз озвучується, і щоб не викликати, певно, таке вже рвотний рефлекс у глядачів стосовно його особи, варто зрозуміти, що це не питання Саакашвілі, це не питання там Міхомайдану, це питання нинішньої оцінки дій влади стосовно будь-кого. Тобто, якщо ми зараз замінимо, але насправді важко знайти такого іншого лідера, настільки революційно, настільки відкрито, настільки, скажімо так, досвідченого в всіх цих аспектах для того, щоб розхитати владу. Тому він на своєму місці, і тому саме йому вдається ось ті інформаційні, суспільні оці коливання, які зараз ми бачимо. Стосовно логіки всіх цих подій, навіщо було затримання? Ми бачимо, очевидно, конфлікт двох сторін, тобто провладних і антивладних політичних сил. Суттєвого такого спротиву або реального загальносуспільної підтримки виключно його постаті або його політичної сили насправді немає. Це всі його прихильники, крім тих, хто безпосередньо являється його оточенням, скоріше, як і раніше, мають певну протилежну, тобто опозиційну позицію по відношенню до влади. І затримання ж не відбуваються на вимогу суспільства. Затримання відбувається виключно в, скажімо, кон'юнктурному розрізі влади для того, щоб усунути незручну постать, яка вміє у всіх площинах голосно заявляти і про недоліки влади, і розхитувати ситуацію. Але виходить, що влада не дуже підготувалася, адже сам в суді наголошували на тому, що недостатньо доказів сторона обвинувачення надала суду. Це найбільше цікаво. Зараз експертне середовище, аналітики і, скажімо, кращі представники всіх своїх професій, яким вивчають суспільні зміни, трансформації, вони відзначають, що влада декілька разів вже уступилася, роблячи тиск на самого Саакашвілі. Насправді, зараз очевидно для всього суспільства, що відбувається певний політичний фарс. Тому що персонами, які складають найбільшу небезпеку для країни, оголошені Тимошенко, Рабінович, Саакашвілі, тобто більше у нас персон немає. Затримуються люди, які насправді вимагають, до речі, мирним шляхом від влади виконання тих зобов'язань, які вони на себе брали. Тобто, наприклад, закону про імпічмент, виконання всіх своїх бізнесових
важливих, скажімо, моментів. Я говорю про президента, який робив свої обіцянки. І виявляється, на думку влади, це найбільша загроза для держави. Підтримка всіх цих акцій, зацікавленість цієї інформації, чому ми про цю тему саме говоримо, як і всі зараз, є нічим іншим, як вивчення того, що ще влада придумає. І будь-які наступні дії, ми можемо говорити як про допит 18 грудня, про який ви оголосили, так і про всі наступні дії, можливо, початок процедури екстрадиції Саакашвілі до Грузії, той сценарій, який зараз озвучується, стосовно можливого вивезення і домовленості між Україною та Грузією стосовно обміну Саакашвілі у Білорусі. Всі ці речі є ніщо іншим, як просто реалізацією своїх інтересів, увага, тут той момент, політичної сили, якій не потрібні опоненти. Мені насправді здається, крім того, що вже відома в інформпросторі риторика, що нинішня влада дивиться на країну як на корпорацію і керує нею законами і інструментами, які діють в бізнес-площині, тут є ще інший аспект. Вони не відчувають різниці між політичною боротьбою і державницькою роботою. Тому що, якщо б ми зараз говорили, що ми в процесі виборів і зараз відбувається агіткомпанія, то одна політична сила цілком може, маючи певні інструменти, таким чином діяти проти іншої політичної сили. Коли ми говоримо про державні інституції, вибачте, вони відверто використовуються. Не потрібно бути прихильником або противником Саакашвілі. Потрібно чітко розуміти, що влада використовує закон і всі свої, передусім, силові інструменти, а тому це зводиться мінімум логікою виокремлення до президента, тому що в його руках сконцентрований силовий блок. Тобто тут без жодних зараз поки що критики або звинувачення. Силовими відомствами вони використовуються для здійснення і усунення своїх політичних, передусім, опонентів, а не здійснення державницької політики на користь громади і суспільства. Нібито це банальні речі, які є так само, як і будь-які інші експерти, я проговорюю, але вони вкрай важливі. І зараз, насправді, лише це людей виводить на вулиці, і якщо акції будуть більш масові, будуть зростати і буде здійснюватися тиск на владу, це буде, скоріше, прояв незгоди з діями влади. Якщо говорити за 18 грудня, коли Саакашвілі чекають на допиті у Генеральній прокуратурі, як на вашу думку, чи він врешті прийде туди, чи знову ж таки буде ховатися у Наветному містечку і говорити про те, щоб слідчі вже до нього йшли? Насправді, за будь-яких обставин, все одно поки що Саакашвілі переважно в виграшній позиції. За будь-яких обставин він все одно є таким, знаєте, хедлайнером всіх цих подій. І мені здається, тут дуже важливо результати тієї акції, яка пройде 17 числа. Він вже закликає останні декілька днів поступово нарощувати кількість учасників всіх цих акцій, демонструючи владі певну незгоду і своєю підтримкою цих всіх акцій за імпічмент, стоячи під стінами парламенту. Вчора було, якщо не помиляюся, в прямому ефірі одного з телеканалів оголошено план дій попередній, тобто це буде тиск через масові мирні акції під стінами Верховної Ради, під адміністрацією президента і біля будинку президента. І щоб в конституційний спосіб через протест, мирний протест і невдоволення, показати владі про реальний настрій суспільства. Якщо ця акція, як і поки що ми бачимо, буде набирати певні тенденції, тобто кожна наступна вона буде стягувати більшу кількість учасників, це буде суттєво впливати на подальшу і реакцію Саакашвілі стосовно допиту в ГПУ на наступний день, 18 числа, і, можливо, навіть реакцію Генеральної прокуратури. Тому що, насправді, Генпрокурор і Генеральна прокуратура зараз може бути заручником ситуації. Якщо вже один з найбільш сильних так силових підрозділів в вигляді Генеральної прокуратури, яка не зможе підпорядковується президенту України, безпосередньо і Луценко, до речі, а ми говоримо про пряме перенесення, про оцінку ефективності роботи, одразу переноситься на рейтинги підтримки Луценко, в принципі, їхньої дієздатності, їхньої професійності. Тобто, знаєте, це певний іспит такий невеликий, який доведеться 18 числа пройти на Саакашвілі, тому що він до нього готовий. Причому давно. Це революціонер зі стажу, який, до речі, від цього отримує задоволення, вдруге повторюся. Як він це сам зазначив в одному з інтерв'ю, що він від революційних дій отримує більше задоволення, ніж від кохання. Тобто ми це мусимо усвідомлювати, внутрішню мотивацію цієї людини, і плюс завжди пам'ятати про досвід, якого немає у всіх представників влади. Але, тим не менше, повертаючись до питання,
Це буде іспит для Генеральної прокуратури в тому числі. Тому що зараз, якщо вона не виконає свою обіцянку, вибачте, це вже задекларований, а конкретний акт, який треба зараз втілити, тобто викликати підозрюваного на допит. То тоді, ну, давайте відверто, суспільство дуже швидко поставить об'єктивну оцінку ефективності роботи Генеральної прокуратури, Генеральному прокурору і, в принципі, дієздатності влади. Тобто це індуктивний спосіб. З одиничного будуть робитися висновки і підігріватися нинішніми опозиціонерами про загальний рівень влади і силу її зараз впливу на ситуацію. Якщо ж все-таки Саакашвілі прийде, Генеральна прокуратура змусить його відвідати допит 18 числа, то знову ж таки опозиція буде будь-які дії стосовно цього допиту і змісту цього допиту використовувати на власну користь. Тому що суті та справи немає. Зараз реально об'єдналися, і це теж непогано для влади, як прихильники, так і противники Саакашвілі, які реально хочуть, щоб ми жили в правовій державі, і вони стверджують, правники, юристи, адвокати, що складу злочину немає, порушена процедура затримання, порушена процедура висування звинувачень. Тобто маса порушень, які насправді, навіть якщо в українських, скажімо так, керованих владою судах, а ми бачимо, що навіть і це не так, буде доведена вина Саакашвілі, то реально в правовій площині йому дуже легко буде це рішення судове оскаржити, тому що є маса очевидних порушень. Ну, якщо говорити про генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка, він наголошував на тому, що протягом ось того часу, коли врешті Саакашвілі потрапив до України, а саме після перетину україно-польського кордону, на нього здійснюється тиск. Але не уточнив, з якої саме сторони, про який тиск може взагалі йти мова, на вашу думку? Ну, він заявляв про це і, до речі, дуже пафосно заявляв демонстративно в Верховній Раді, на прес-конференціях про те, що ніби Генеральна прокуратура одночасно керується декількома мотивами. А з однієї сторони, це притягнення до відповідальності людини, яка загрожує національній безпеці, порушує спокій, піддає сумніву конституційний лад, діючу владу. З іншої сторони, для того, щоб не створити жертовного ідола, Генеральна прокуратура зобов'язана, згідно закону, виконуючи свою долю, захищати всіх громадян, в тому числі таких лідерів, нехай навіть опозиційних, нехай навіть тих, які поза законом. Тому Саакашвілі треба затримати стосовно навіть його особистого захисту. Але, знову ж таки, формулювання, принаймні, якщо вірити самому Саакашвілі, трохи притягнуті за вуха, тому що повірити в те, що він агент ФСБ, ну, доволі важко. Ну, будемо відверті. Перше, а по-друге, засуджувати будь-яку людину за які-небудь зустрічі або розмови там через месенджери спеціальні. Ну, давайте будемо відверті, сам факт передачі готівки, верніше, передачі грошей для організації масових заходів. Ну, нехай генеральний прокурор пояснить, яким чином він, будучи революціонером, неодноразово отримував засоби для підтримки всіх тих масових акцій протесту, які в його політичній кар'єрі і досвіді є. Хіба там не було грошей олігархів, або там не було, скажімо, допливань? Вони завжди були. Тобто, і це, до речі, це є ключовим моментом, тому що це найбільше бентежить суспільство. Зараз влада звинувачує опозиціонерів за ті речі, які сама влада неодноразово використовувала. І цей абсурд, він, ну, просто не може, спокійно до цього відносити суспільство не може. І це є тим джерелом, що і сприяє підтримки всіх цієї діяльності Саакашвілі. Але, власне, цікаво, що сам Курченко вже відреагував на всі ці звинувачення зі сторони Генеральної прокуратури. Мовляв, Курченко допомагає Саакашвілі фінансувати наметове містечко. Наголосив на тому, що він навіть Саакашвілі, в принципі, з ним не знайомий, а ось добре знайомий з Петром Олексійовичем Порошенком. І навіть буде подавати позов до суду на заяви зі сторони Генерального прокурора. Як можна всю цю ситуацію охрестити, адже виходить так, що Саакашвілі я не знаю, а ось Петра Порошенка я знаю. Можна казати, що тут є, знову ж таки, неправда або, знову ж таки, політичний підтекст? Не дивлячись на те, що я вважаю все-таки Курченко людиною, яка би мала відповідати перед українською фемідою, хоча, знову ж таки, звинувачувати ми не маємо права, поки це не буде знову в судовому порядку, перше. По-друге, ну, зараз, розумієте, зараз така інформаційна кон'юнктура говорити виключно про Курченка. Він далеко не перший, з кого варто починати
сприяти приведенню у відповідність до закону дій, скажімо так, топ-бізнес-еліти теперішньої або колишньої. Але в даному випадку, ну, з ним можна повністю погоджуватись, є очевидні, доведені законом факти бізнес-співпраці нині діючого президента з самим Курченко. І очевидно, що в них були стосунки і є знайомства. Були і є. Очевидно, що вони можуть спілкуватися так само, як ми з вами, або по телефону. А очевидно, що саме до цього зараз Курченко апелює. Тому, знову ж таки, це очевидні речі всьому суспільству, що є і була 100% співпраця між діючим президентом, який звинувачує в цій співпраці нині опозиціонера. В даному випадку, знову ж таки, я не являюся прихильником там Саакашвілі, але його незручні питання, які, знаєте, так, відкривають саму суть абсурдності звинувачень, є актуальні, я повторюю його слова, інгоумент керенує $210 000, які за умови отримання від Курченко були б використані на більшу масштабну акцію підтримки. Розумієте? Ну, давайте будемо відверті. Якщо за 210 тисяч у нас можна зробити революцію, як то інкримінують його, або поставити під сумнів конституційні, скажімо так, або відповідність там влади до обійманих посад, якщо можна за такі гроші зробити в країні революцію, то яка ціна цій владі, в принципі, і цій державі, і цьому суспільству? Це просто смішно. В даному випадку, знову ж таки, як на мене, це скоріше програш для влади, ніж виграш. Звинувачення його у співпраці з Курченко. І Курченко, мені здається, що принаймні, я не знаю, до якої інстанції, до якого суду він буде подавати позов. Так, але в нього є всі шанси виграти цей позов. Ну, а якщо говорити, ось ви, зокрема, згадували щодо питання екстрадиції в Білорусі, є інформація з мас-медіа, що в Білорусі нібито проходять таємні перемовини між українськими та грузинськими чиновниками щодо екстрадиції Саакашвілі. Чи взагалі це можливо, якщо ось в Україні є справа проти нього? Чи має тут завершитися суд і далі вже будуть щось вирішувати, пані? Ну, як ми бачимо, за останні декілька років в Україні все можливо. На щастя, Україна не практикує методику роботи Російської Федерації, коли людина просто, скажімо так, викрадається і далі з'являється в тому місці, в якому потрібно організаторам всіх цього процесу. Але з іншої сторони, я би скоріше погодився, ніж заперечував, що існує домовленості, і чому мені, як громадянину, не зрозуміло, чому вони не є публічними, чому вони не є відкритими між українською владою, я зараз узагальнюю, і нині діючою грузинською владою. Обидві влади зараз нині бояться Саакашвілі. Для обидвох він є незручним. Для обидвох він є опозиціонером. І там кримінальні провадження. І там кримінальні провадження. І там він є опозиціонером. І там він є, скажімо так, рупором, який критикує цю владу. І там він є незручною персоною. Тому, очевидно, між владою Грузії і владою України спільність інтересів абсолютно. Але тут зазначу, якщо для України Саакашвілі є таким, знаєте, криголамом, тобто, який може проламити оцю всю ситуацію і тиснути на владу, будучи рупором опозиції, а далі підґрунтя може скласти внутрішні сили, передусім опозиційні, і цим самим переломити ситуацію, привести, наприклад, до дострокових виборів, тиснути на владу всіляко. Якщо навіть в рамках установлених законів, тобто строкові вибори прийти, тобто з їх допомогою отримати більшість в парламенті, то в Грузії є ще додатково, в чому полягає відмінність, є ще інші зацікавлені позиції. Це, ну, не хотілося б шаблонно говорити, але для спрощення розуміння я їх називаю агентами Кремля. Тобто, так чи інакше, Кремль після усунення Саакашвілі, дуже незручного від влади для Російської Федерації, має свої інтереси, має своїх представників в грузинському політичному естеблішменті, і ці люди так чи інакше виконують волю своїх, скажімо, партнерів або замовників, я не знаю, як назвати. І тому Кремль буде всіляко допомагати, а ресурси і засоби доволі великі для того, щоб певні представники і бажано якомога більша їх кількість в грузинському топ-політикумі сприяла екстрадиції Саакашвілі і засудження його на території Грузії. Це буде надзвичайно вигідно Україні, Грузії і Росії. Тобто, давайте так, керівництво трьох держав зацікавлені в цьому сценарії, про який ви озвучили. Тобто екстрадиції його до Грузії і осудження його у Грузії. Але
Інша сторона, що Саакашвілі розуміє про такий сценарій розвитку подій, по-перше. А по-друге, Саакашвілі не є регіональним або локальним лідером. Він визнаний світом, скажімо так, топ-політик. Він спілкується, як мінімум, як двічі колишній президент, з дуже впливовими людьми. І увага світу прикута до цієї справи. І, відповідно, це його сильна сторона. От дійсно, щодо уваги світу, я нагадаю, що коли зняли громадян, президент Петро Порошенко зняв громадянство українське з пана Саакашвілі, в той момент саме пан Михаїл перебував у Сполучених Штатах Америки. Вже опісля він переїхав до Польщі, вже звідти прорвався до України. Як ви думаєте, що взагалі українській владі у цьому робити з цим всім? Адже Україна, Штати, ми в принципі союзниками є, і як наголошували у Держдепі Сполучених Штатів Америки, зараз дуже пильно стежить за ситуацією навколо Саакашвілі. Ну, тут теж доволі очевидні, вже зрозумілі нам всім глядачам і суспільству, в принципі, речі, що увага, безумовно, прикута, тому що намагається зрозуміти, на що ще здатна нині діюча влада, якими діями вона буде керуватися, чи потрібно все-таки, чи можна ще з нею домовлятися, чи потрібно вже допомагати опозиціонерам. Тобто, давайте будемо відверті, Сполучені Штати є спонсорами певних політичних процесів і проєктів і лідерів в Україні. Навіть якщо сказати, там ми, напевно, що сьогодні згадаємо про те саме НАБУ, але трошки пізніше. І, відповідно, в даному випадку Сполучені Штати дипломатичною мовою, як це називається, висловлюємо стурбованість. Або будемо контролювати на ситуацію для того, щоб весь процес йшов мирним шляхом. Це дипломатична мова, яка означає, що для нас це є в пріоритеті, ми за цією ситуацією слідкуємо, і ми все-таки не допустимо повне потурання закону, повний такий правовий нігілізм стосовно всіх цих моментів. І це, знову ж таки, як я в попередній думці сказав, є величезною перевагою для Саакашвілі. Прямого втручання, безумовно, в цей процес Сполучені Штати робити не будуть. Але тиск, починаючи від засобів масової інформації, які з'являються статті, повністю викривальні статті і звинувачувальні статті стосовно дій української влади, закінчуючи офіційними заявами представників про потурання закону в Україні, про те, що вони вважають неприпустими такі дії нині влади в Україні, якщо ми говоримо про попередню гіпотезу стосовно можливої екстрадиції, то і керівництва Грузії, є протилежною стороною для прийняття рішень, власне, тих, хто безпосередньо буде вирішувати стосовно реалізації цього сценарію. Тобто на владу України і безпосередньо Порошенко, на владу Грузії буде тиснути, як мінімум, Сполучені Штати, світова спільнота. І це, можливо, зупинить їх в реалізації такого сценарію. Ну, у цьому контексті щодо Сполучених Штатів, Європейського Союзу, який пильно стежить за ситуацією, яка відбувається в Україні навколо Саакашвілі. На вашу думку, чому вдалося так дуже легко Саакашвілі потрапити до України, адже людина без громадянства? Чому йому вдалося дуже легко виставити наметове містечко під Верховною Радою України? Половина Грушевського нині досі вона не є, так мовити, відкритою для проїзду транспорту. Це конфлікт між міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим та президентом України Петром Порошенком? Чи тут врешті йдеться про те, що за нами стежать наші іноземні колеги, тож ми будемо все дуже демократично робити? Ну, я би так серйозно не став аж поглиблювати до рівня міжнародних колег. І я не прихильник того, що там хтось, наприклад, в Сполучених Штатів консультує стосовно організації наметового містечка чи всього решта. Ну, це я не є прихильником конспірології настільки глибоко. Тут декілька питань, спробую на кожне з них відповісти окремо. Для початку, чому так легко вдалося пересікти громадянину Саакашвілі кордон нашої країни? Тому що для початку сама Україна своїми діями порушила закон. Тобто всі абсолютно правники сходяться на того, що навіть Україна позбавлена громадянства, може і мусить потрапити на територію України, де буде розпочата процедура подальших, скажімо, дій, чого не було зроблено. Зупинка на території іншої держави потягу, взагалі є нонсенсом. Тобто, розумієте? І тут є складові в цьому. Немає законних підстав. Це певна, скажімо так, прецедент. Це певне нонсенс для міжнародного, скажімо так, співтовариства, передусім навіть в правовій площині. Це не є, знаєте, зараз дуже актуальне питання легітимності дій.
На жаль, у нас немає верховенства права, на жаль, в нас не керуємося ми законом. Це є одна з найбільших проблем. І коли всі абсолютно, світова спільнота, українські громадяни, безпосередні учасники того, щоб Саакашвілі потрапив на територію нашої держави, відчувають, що влада порушує той самий закон на свою догоду, і відбувається делегітимація дій влади, тоді у відповідь поступають такі самі дії зі сторони Саакашвілі про, в принципі, певне порушення закону. І коли ми чуємо риторику або прихильників, або противників влади, одні кажуть про те, що влада сама для початку порушила закони, тому ми не винні в процесі допомоги перетину кордону, і вони праві. І інші кажуть, беручи лише один аспект цієї історії, що Саакашвілі порушує закон, як, в принципі, влада ще це все терпить, його не осудила. І вони теж праві. Але і ті лише розказують частину інформації. В цілому у нас є правовий нігілізм. Всі не дотримуються цього правила і цього, ну, фактично, закону по виконанню процедури затримання, процедури позбавлення громадянства. І я вам хочу сказати, і те, і інше, надання громадянства і позбавлення було деяким порушенням закону, але принаймні надання громадянства є безпосередньо надане законом право президенту. Він мав на це право. Стосовно процедури позбавлення, тут вже набагато більше сумніви стосовно відповідності цих рішень до закону. Ну і, зокрема, ось ви згадували, я згадувала щодо перетину кордону, тоді були присутні народні депутати разом з Саакашвілі в тому інтерсіті, який намагався переїхати до України, зокрема, Юлія Володимирівна Тимошенко, і вона його, зокрема, вже підтримувала і на суді, і наголосила на тому, що хоче взяти Саакашвілі на поруки. На вашу думку, що говорити можна щодо ось цієї всієї ситуації? Юлія Володимирівна намагається собі рейтинги таким чином знайти, адже час від часу вона то його підтримує, то не підтримує. Чи можна казати про якийсь надалі союз вже перед виборами парламентськими, президентськими в Україні? Ви знаєте, як на мене, зараз ситуація, при якій опозиція є найбільш досвідченою. Тобто в новітній Україні більш досвідчених представників опозиції ще не було. Досвід їм дає право вибудовувати правильні тактичні схеми. І всі учасники, в тому числі найбільший такий, скажімо, потужний політичний гравець серед опозиції, це блок Юлії Тимошенко, безпосередньо Юлія Володимирівна, вони всіляко розуміють, що для подолання нині ситуації, яка нині склалася, для суттєвого тиску на владу потрібна консолідація. Про це говорять абсолютно всі. Я вчора, знову ж таки, в ефірі одного з телеканалів бачив дискусію абсолютно і різних представників, тобто від Національного корпусу і Свободи до екстрарегіоналів, які, уявіть собі, це важко повірити, було би декілька років тому назад, говорять про консолідацію дій проти влади. І саме головне, змістовну розмову стосовно єдиного бачення ситуації. І вони, якщо вже, вибачте, хочуть об'єднатися свободівці з екс-регіоналами стосовно налагодженої єдиної позиції тиску на владу, то це багато про що свідчить. В даному випадку Юлія Володимирівна просто, якщо хоче бути, як вона і, ну, зараз на себе взяла цю роль, одним з найбільших представників опозиції, і вона ним є насправді, то вона зобов'язана підтримувати всіх тих, навіть з точки зору тактичних для себе переваг, хто критикує об'єктивну владу. Не підтримати Саакашвілі – це означає, що втратити, повторюся вдруге, той криголам, який цю ситуацію буде долати. Інше питання – ми завжди, експертне середовище, очікувало, коли з'являться політичні прапори, коли і хто приєднається до Саакашвілі. Але мені здається, що доволі грамотно, тактично вибудовано, тому що зараз немає політичних прапорів. Це додає змісту цим акціям з точки зору підтримки і суспільства. Тому що Саакашвілі сам просить, каже, ви не підтримуєте мене, це не Міхо Майдан, там немає політичних прапорів. А ви підтримуєте систему зміни влади, тобто долання і тиск на систему цих взаємовідносин, яка не змінилася, незважаючи на Революцію Гідності. А тепер інший аспект – бажання приєднатися тих чи інших політичних сил. Для виграшу якихось на локальному відрізку часу політичних дивідендів, можливо, безумовно, зважаючи на ту інформативність і прикутість засобів масової інформації до Саакашвілі, зважаючи на його риторику, бути десь позаду і тим самим підтримати усю цю лінію. З іншої сторони, є ризик того, що всі недоліки перекинуться на
тих, хто підтримує Саакашвілі. Тому зараз відбувається така, мені здається, доволі грамотно, зважаючи те, що у нас напівхаотичний рух, грамотна підтримка і співучасть опозиційних лідерів дій Саакашвілі. Ну, ось ви характеризуєте це як грамотна підтримка, але, приміром, коли там наші кореспонденти, ми були у Польщі, спостерігали за всією цією ситуацією, коли пан Саакашвілі перетинав кордон, у той момент навіть Юлія Володимирівна Тимошенко, вона не розуміла, що відбувається. Вони, в принципі, не могли сконсолідуватися і разом пересісти з одного в інтерсіті в інший. Всі бігали, зокрема, народні депутати, і не розуміли, що далі робити. Ну, і Юлія Володимирівна вже на кордоні навіть в якийсь момент почала питати кореспондентів, а хто там ось там стоїть, хто це? І потім до пана Саакашвілі звертається, Міхо, хто це? А він вже пояснює, це мої прихильники. Тобто, про яку консолідацію сил може йти мова, якщо, в принципі, сили не можуть зрозуміти, що відбувається? Насправді, в нашій державі ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Тобто, знайдіть мені ту людину, яка може сказати, що буде в нашій державі через рік. Ну, тобто, ви розумієте, абсурдні ситуації. Взагалі, от хаос, який зараз в Україні панує, він найбільше зло станом на зараз, по-перше. По-друге, така ситуація, в разі, наприклад, не хочеться нікого лякати, але в разі бажання, наприклад, той самої Російської Федерації, або інших сил, яким чином тиснути по всіх фронтах на Україну, не дай Боже, зараз початок якихось нових хвиль інформаційних війн або реальних війн, то цей хаос в Україні нам нашкодить. Ми зараз дуже слабкі на міжнародній арені, в економічному сенсі, в політичному сенсі, в, скажімо так, в державному, в сенсі збереження сили, ваги інституцій державних. І ніхто не розуміє. Ви кажете зараз скоріше про організацію дій опозиційних сил. Але зрозуміло, якщо навіть немає домовленості, якщо немає чіткої позиції стосовно того, підтримувати чи не підтримувати політичну силу, про яку злагодженість дій прихильників можна говорити. Це перше. А по-друге, давайте будемо відверті, що всі абсолютно лідери, починаючи від Ющенко і Тимошенко, там Олександром Морозом, закінчуючи теперішніми лідерами всіх цих масових акцій, ніколи не можуть достеменно сказати, яка кількість людей їх підтримує, що мотивує людей. Тому, скажімо так, масові акції прихильників опозиції дуже часто є не до кінця керованими. І це нормальні процеси. І цілком нормально, що представники одних політичних сил не розуміють навіть, ким являються прихильники інших політичних сил. Пане Владиславе, дякую вам за цю думку. Ми зараз беремо невеличку паузу, буквально на 5 хвилин. Не перемикайте наш канал, адже далі ще багато цікавого будемо обговорювати з політологом паном Владиславом Дзівідзінським. 5 хвилин буквально.